Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про відкриття концертного 37-го сезону Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. В гостях нашої студії – директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Вітаю вас. Вітаю, Танечка. Дуже приємно, що ви зараз повідомили для всіх дніпрян. Так, і гостей анонсуємо. Міста, да, анонсуємо чудову мистецьку подію, яка трапиться саме у неділю, 10 вересня, відкриття 37-го концертного сезону в нашому будинку органної та камерної музики. Власне, в цьому році вже традиційно відкриття, закриття, відкриття сезону – це таке поняття відносне, тому що після закриття сезону ми ані на хвилину не зупинялися і продовжували працювати. От хотіла запитати, да, як пройшло ваше літо Дніпропетровського будинку органної та камерної музики? Чи представляли щось для дечей? Чи весь час в репетиціях готувались до нового сезону? Як казали наші митці, що найбільш продуктивний сезон – це зима. Коли холодно, за філіжанкою кави або за чашкою чаю можна вдало творчо попрацювати. Але в нашому сенсі все ж таки літо було більш плідним, тому що ми, я ж кажу, не на хвилину не зупинялися. По закінченні сезону відразу ми розпочали проєкт міжсезоння, це цикл концертів під назвою «Органова сієста». Що вихідних, що суботи та що неділі ми давали концерти в нашому органному залі, що вихідних – повні зали. Ще більше ми з'ясували, що більше глядач ходив у нас влітку, тому що театри в нас не працювали, у відпустках були, деякі моменти були, але це було небагато. А органна зала працювала щодня. Ми і відпочили, і попрацювали. Запрошували як наших артистів на ці концерти, так і артистів, які до нас приїжджали з інших міст. В тому числі до нас приїхав народний артист України Володимир Кошуба, це київський органіст Київського будинку органної та камерної музики, та чудовий молодий органіст, тільки зробив свої перші кроки, Марк Новакович. Ще в нас з'явилися відкриття, нові імена ми відкриваємо. Марія Хилько – це дівчина, яка народилася в Запоріжжі, але зараз живе і працює у Німеччині. Теж цим концертом ми закрили органову сієсту, півтора тижня в нас невеличкої перерви, і ось вже 10 числа ми стартуємо в новий концертний, 37-й концертний сезон. І назвали відкриття сезону «Парад органістів», тому що, перш за все, це органісти, які гратимуть впродовж всього сезону. Вже наш слухач знайомий з Ксенією Бєліковою, це наша титульна органістка, ми її називаємо королева нашого органу. В нас в минулому 36-му сезоні відбулося відкриття нових імен, в тому числі це Валерія Багдасарова, яка зробила в минулому сезоні свої перші кроки, і тепер вона з нами працює, вона хоче, талановита дівчина, в якої душа відкрилася саме для органу та фортепіано. Вона вчиться зараз в нашій консерваторії, і сподіваємося, що в цьому сезоні вона зробить нові відкриття, досягне своїх певних амбітних цілей, і ми в цьому весь колектив їй допомагатимемо. Звісно, Олександр Білоусов – це талановитий піаніст, но він нас і органіст, він грає на органі. І ваш покірний слуга, який, так, розпочне, так, який розпочне саме концертний сезон. І, перш за все, наш головний, головна діва особа – це наш слухач, який радо приходить на наші концерти. Ми почуємо чудові твори Джона Каспера Фердінанда, ми почуємо Енріко Пассіні, ми почуємо Хоакіно Родріго, ми почуємо, це композитори, ну, Аріна Норхужаєва, ми почуємо Вангеліса, звісно, це буде і Бах, це буде Бетховен, це буде Буксехуде, класика органова, барочна класика, на яку, власне, і орієнтований наш інструмент, наш 12-тонний орган, який, до речі, ми ось на цьому тижні зробили налаштування, його вже налаштовуємо на осінній лад, тому що знижується температура повітря, підвищується вологість повітря, тому наш орган, він як живий організм, повинен налаштовуватися, теж переналаштовуватися на ноти осені, на ноти осені, а потім на ноти зими, і так ми щосезону його повністю переналаштовуємо. Це дуже важливо, тим більше ми зробили невеличкий ремонт, але дуже важливий ремонт, бо треба було перепаювати кілька труб органу, і ми це зробили вдало, ми всі переживали, тому що це дуже ніжні
створіння ці труби. А в нас ж, якщо ви знаєте, труби від гольчатого січення до 5-метрових у 15-сантиметровому діаметрі. Не найбільші і не найменші труби ремонтували, але відремонтували. І зараз орган звучить вже по-новому. Ми вчора відкрили для себе його нове звучання трішечки. Він додав барв до свого звучання. Тобто ми готові до 37-го сезону. Знаєте, коли на побутовому цей аспекті там труба луснула, треба заміну, треба гроші десь шукати і часто відкладають на потім. Де ви брали підтримку? Чи у вас були запаси? Ви знали, що раптом що? Ви знаєте, перш за все, людяність. Фахова людяність. Перш за все, це нормальні взаємини з тими людьми, які душею і серцем з органом. Наш налаштовувач органу Дмитро Береговський, хлопець з Києва, який постійно до нас приїжджає, він настільки захоплюється органом, а перед ним багато органів. І налаштовує багато, і за його словами, наш заур один чи не найкращий серед заурів в Україні. Це дуже важливо, тому що ми намагаємося зберігати його, не давати псу. Ми стежимо за температурним режимом у залі, не даємо органу різко перехолоджуватися або нагріватися, тому що відразу, як в нас кажуть, какофонія звучить. Так. Тому ми за нашим органом слідкуємо. І це впродовж 37 років вже доведено, що наш орган найкращий. І таким він буде далі. Попереду, звісно, буде питання капітального ремонту і реставрації цього органу. Це дуже важливо, тому що після 40 років будь-який орган вже потребує капітального втручання, щось замінити, щось модернізувати, щось оновити. Але до цього теж ми прийдемо, поки ми наш орган тримаємо в надійних руках. Парад органістів. Чому саме парад? При слові «в парад» так звучить, трошки інше сприйняття будується. Парад органістів. Ви перерахували, які твори будуть звучати, хто буде виконувати їх, як це все виглядатиме? Це в один день, в одну концертну програму, чи кілька буде етапів? Це концертний проєкт, він просто називається «Парад органістів», тому що органіст за органістом виходитимуть і гратимуть. Веде цей концерт одна з найкращих музикознавець України Олена Гамова. Ми її теж представляємо, це буде таке яскраве представлення всіх. І пішла програма, і починаємо грати, починаємо слухати. Програма зарахована десь на півтори години. Наш слухач не встигає перевтомитися, а в той же час він захопливо слухає. Це вже доведено часом, тому що ті твори, ті композитори, які звучатимуть, це те, що сьогодні вимагає час. Бах, від Баха ми нікуди не дінемось. Пасіні, Енріко Пасіні, це теж важливий композитор, якого слухає не одне покоління. І багато таких, все те, що любить наш слухач. Квиток, скільки коштує, чи вже почались продажі? Продажі почалися, онлайн-продажі почалися, вже багато квитків куплено саме на відкриття сезону. Ми дивимося, що покупаються квитки на наступні проекти, і вже багато куплено. Ми вирішили, прийняли рішення з огляду на те, що ситуація в країні достатньо складна, і перш за все фінансова ситуація. Ми не змінювали ціну квитків, ми їх вирівняли ще минулого року, це в нас одна єдина ціна, 200 гривень стоїть наш квиток. Ми знаходимося там, де знаходилися, проспект Сергія Нігояна, 66. Каса, якщо хоче людина придбати квиток на руки, вона розпочинає роботу за годину до початку концерту. Є можливість забронювати квитки і є можливість купити квитки онлайн. Тобто в нас на будь-який смак, будь ласка, як хочете отримати квитки, але найголовніше – кінцевий результат. Наш слухач отримує задоволення, насолоду. Звісно. До речі, таке питання щодо слухачів, глядачів, поціновувачів мистецтва за час війни. Чи змінився сам глядач? Чи змінились його погляди, смаки, вподобання? Дивіться, тут треба поділити це питання на кілька питань. Перш за все, наш слухач оновився. Війна, на жаль, продиктувала такі умови, що люди їдуть. Багато хто виїхав з Дніпра, в тому числі багато наших слухачів. Сьогодні хтось знаходиться або на Західній Україні, або знаходиться за межами держави. Але до Дніпра приїхало багато вимушених переселенців. І сьогодні до нас іде з радістю слухач з Маріуполя. І центр «Я Маріуполь», з яким ми співпрацюємо, він допомагає людям потрапити до будинку органу та камерної музики і послухати наші концерти, чи то органові, чи то класичні, чи різножанрові. Центр переселенців міста Волновахи і Волноваського району. Ми теж з ними тісно співпрацюємо.
що концерту, теж багато людей приходить саме звідти, а ще до нас їде Запоріжжя постійно. І як ми бачимо, з тими людьми, з ким ми працювали, ми бачимо нові обличчя. Бо є постійні, а є вже нові, ті, хто хоче послухати. Як тільки-но наші хлопці визволили Херсон, буквально за тиждень наші слухачі були з Херсону, приїхали сюди до Дніпра. Вже не боючись, не побоюючись ані обстрілів, вони побачили жахи війни. І вони хотіли вже чогось нового. І вони нарешті, зрештою, з'явилися в будинку органної та камерної музики. Тобто наш слухач, він постійно оновлюється. Вподобання наших слухачів, звісно, диктує війна. Перш за все, ми з нашого репертуару прибрали будь-яку російську класику, прибрали класику сучасну російську, сучасну музику. Тобто ми повністю орієнтуємося на шедеври європейські, світові і, звісно, українські. Знаходимо нових композиторів, знаходимо композиторів класиків саме українського походження і намагаємося, ми оновили повністю репертуар, у нас немає жодної російської пісні чи інструментальної музики. Цього вже, на жаль, не буде. І дійсно, це побазово, да. Слава Богу. Да, да, да. Скажіть, будь ласка, що для вас основне, коли граєте? Душа. Душа, тому що коли людина грає, співає, вона демонструє свої емоції, своє світосприйняття. Людина намагається передати свою енергетику через інструмент або через вокал і мікрофон, а якщо немає мікрофону, просто через вокал передати слухачеві. Якщо наш слухач або глядач, ми бачимо його обличчя, ми відчуваємо енергетику, йде обмін енергетикою. Розумієш, ти виконуєш ту місію, яку ти закладав для себе, яку тобі заклав Господь Бог, а ти за допомогою свого інструменту, ти допомагаєш слухачеві зануритися в абсолютно нову атмосферу, абсолютно в нову енергетику, відчути гармонію і позитив. Нас дехто каже, бачите, а там хтось спить у залі. Це сприйняття органової музики, таке буває. Людина на клітинному рівні саме так сприймає так. органову Можливо, музику. Можливо, це медитація якимось чином. Медитація, так. Людина заплющує очі, вона не спить, вона заплющує очі, але саме так вона сприймає цю музику. Це дуже важливо. Ну, музика лікує. Ми вже про це казали. І саме тут ми про це казали не раз. Музика лікує. Для когось одна музика, для когось інша, для когось третя. Але будь-яка музика, вона має свої лікувальні властивості. До речі, завжди цікаво було спитати, є якісь у вас повір'я, прислів'я, можливо, ритуали при підготовці для концертної програми, під час виконання або перед самим концертом, які ви використовуєте в своїй роботі? Ну, давайте ж почнемо з того, де ми знаходимося. Так. Ми знаходимося в колишній будівлі Брянського собору, Свято-Миколаївський храм. Обов'язково кожна людина, кожен артист, який приходить, тут самий прямий зв'язок з Богом. Обов'язково треба перехреститися, обов'язково попросити у Бога допомоги. Повірте, атмосфера, яка панує там, вона тільки на добро. Покликає. Тільки на добро. Звісно, знаєте, орган, він же живий організм. Коли я сажу за орган, кажу, ти наш хлопчик, ти нас любиш і ми тебе любимо. Давай дружити, давай працювати, давай грати. Він відповідає взаємністю. В кожній, у цій склянці, мабуть, є якась душа. У будь-якої істоти на землі є своя душа. Звісно, треба гармонійно співпрацювати, повірте, тоді получається такий результат. Дійсно, і тоді глядач, слухач в захваті. Так, да, слухач в захваті. І хочеться почути про ваші плани на новий сезон. У нас плани амбітні, ну, ми розраховуємо на те, що цей сезон буде вже переможним сезоном. В цьому сезоні Україна здобуде перемогу. В сезоні, в році, так. Якщо не до кінця року, то найближчим часом сподіваємося на те, що нашого ворога буде вигнано з нашої землі, а звідси і розкриваються нові обрії, перспективи. Розуміємо, важко буде. Сезон буде важкий, невідомо, яка осінь, яка зима буде. Ворог, ми бачимо останні дні, він продовжує обстрілювати, нарощує обстріли і портову інфраструктуру нищить, але розуміємо, наступає зима і вони знову намагатимуться залишити нас без тепла та світла. Ми на це теж розраховуємо, ми бачимо, що така ситуація може скластися. Перш за все, безпека наших
слухачів. В нас є найпростіше укриття за дозволом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми маємо право там людей сховати на випадок ракетних обстрілів. Ми подали, до речі, прохання про встановлення на території органної зали швидкомонтованого мобільного укриття десь на 30-35 людей, тобто буде ще більше можливостей, аби людей врятувати у крайньому безпечити, випадку. Так. Безпечити. Ну, поблизу ще в нас станція метро Металургів є, тому якщо хтось добіжить, можна туди добігти, вона на відстані 500 метрів знаходиться, тобто в межах дозволів. А звісно, якщо так, то ми плануємо до 30 прем'єрних проєктів цього сезону. Це дуже амбітні плани, і ми зараз художньою радою це все затверджуємо. Ми вже починаємо приймати пропозиції від наших артистів, тому що багато в нас амбітних артистів є, які хочуть втілити в життя свої мрії, свої задуми і плани. Ми чуємо, ми співвідносимо до наших можливостей, чи можна, чи не можна, але обов'язково максимально. Ну, ми поставили мету 30 прем'єрних проєктів у 37-му сезоні. По-друге, ми теж продовжуємо співпрацювати з органістами з України та зарубіжжя, якщо дозволятиме ситуація. Ми хотіли бачити обов'язково Жан-Марі Леруа, який зараз проводить свою концертну тур Україну, але, на превеликий жаль, вчасно вкладаємося в Дніпро, він не зможе приїхати. Але ми плануємо в цьому сезоні, що він знову приїде до нас. Звісно, Сальваторе Пренесті – це наш італійський друг. Жан-Марі Леруа – Франція, Сальваторе Пренесті – Італія. Олександр Ісаков – це Литва. І, звісно, наші органісти – Марк Новакович, який вже відкрився тут в Дніпрі, його з радістю почули. Це Олена Удрас – одеситка. Це ще одна одеситка – Вероніка Струк. Обов'язково хочемо бачити Володимира Кошубу, бо це метр органової школи. Він один з тих людей, які цю школу розвивали в Україні. Він учень Самокотляревського і ці знання він передає вже наступним поколінням. Людина в досить поважному віці, він днями відзначив своє 75-річчя, але людина сповнена планів, задумів і головне хоче дарувати свій талант нашому слухачеві. Тобто плани є. Плани є. Маша Хілько, вона з задоволенням прийде знову до нас. Тим більше в неї оновлена програма вже готується. Ми хочемо її слухати. Все, ми відкриті. Бажаємо лише успіхів. Як найкраще, щоб усе пройшло і ці 30 прем'єрних проєктів дійсно всі були реалізовані і слухач був у захваті. Дякую. Наостанок запрошуйте слухачів, глядачів до вас на відкриття концертного. Дякую, друзі. 10 вересня, 17.00. Дніпропетровський будинок органної та камерної музики завжди радо відкриває свої двері для своїх любих слухачів. Парад органістів відкриває новий 37-й концертний сезон. До нас може дістатися 5-м трамваєм, 86-ю маршруткою або станція метро Металургів. Чекаємо. Клас, дякуємо вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття 37-го сезону Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. В гостях нашої студії був директор та художній керівник Дніпропетровського будинку органної та камерної музики Антон Чернета. Дякую, що завітали. Все добре, слава Україні. Героям слава. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».